«Нафтогаз України» перерахував російському «Газпрому» 1 650 000 000 000 доларів за газ. Це вже другий транш, який Україна виплачує Росії за спожите блакитне паливо. Перший платіж, а це 1 450 000 000 доларів, Київ перерахував ще на початку листопада. Тож «Нафтогаз», згідно з брюссельськими домовленостями, повністю виплатив борг за газ, який «Газпром» поставив восени 2013-го і квітні-червні 2014 року.